ви знаєте, уважний глядач це знає. Відтепер ми пропонуємо вам таку цікаву дещо структуру, дещо змінену в нашому ток-шоу на часі. Окрім традиційних гостей, окрім традиційної дискусії, яка є в студії, ми так само пропонуємо вам, ну, я думаю, тут варто сказати, портретне інтерв'ю з однією людиною, з однією особистістю, яка, напевно, буде вам цікавою. І сьогодні такою людиною буде Юрій Сиротюк, псевдо Мамай, солдат-гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Добрий вечір, слава Україні! Героям слава! Добрий вечір! Як вам взагалі? Ми знаємо, що вже передостанній день відпустки. От як вам в Києві зараз? Незвично. Незвично, тому що столиця воюючої України не до кінця усвідомлює, що вона столиця воюючої країни, війні, яка ще не закінчилася, і війні, яку стратегічно ми виграли, але фізично ще можна і мати проблеми в цій війні. Тому, звичайно, дуже незвично, що частина суспільства наднапружується на війні, частина суспільства супер розслабляється в Києві. Це, звичайно, ну, якщо чесно сказати, це дратує. Це, якби, це дратує, це неприємно. Перебуваючи півтора року безвивозно на лінії фронту, на Донецькому напрямку, вже скоро буде 10-й місяць, як на Солдарському і Бахмутському напрямку, живучи в окопах по коліна в воді серед трупів російських солдатів, неприємно бачити, що частина суспільства вірить, що війну можемо виграти тільки ми. Це, якби, війна всієї української нації, всього народу проти Російської імперії. І її можна виграти лише максимально сконцентрувавшись, максимально об'єднавшись, максимально доклавши зусиль. Зараз мене таке складається враження, що ми розслабилися. І оце, якби, це напрягає, це не дуже приємно, хоча, якби, приємно те, що завдяки тому, що ми робимо там, тут люди можуть відчувати себе абсолютно мирно. В цьому плані добре те, що діти ходять в садочки, в школи, що вони можуть усміхатися, що в них не зовсім забрало дитинство. Але все-таки треба розуміти, що війна ще не закінчилася, вона не тільки по телевізору, вона не тільки в красивих відео на ютубчику. Війну ведуть люди, війну виграють або програють люди. Ну, для себе я розумію, що стратегічно ми виграли цю війну, психологічно ми її виграли. Тепер треба фізично трошки докластися, піднажати, піднатиснути, і будемо шанси мати закінчити першу російсько-українську війну в 21 столітті. От, бо, на жаль, на моє тверде переконання, ця війна не вирішить існуючих питань. Для Росії будь-яке існування України вже є неприйнятним, будь-яка форма державності української є неприйнятною, і найголовніше, будь-яке існування української ідентичності є неприйнятним. Бо вони розуміють, що навіть якщо ти століття колонізуєш Україну, а лишаються якісь українці, то будуть проблеми. Тому Росія буде йти до кінця. Зараз вона просто цього не може зробити. Але після закінчення першої російсько-української війни Росія, якщо вона не розвалиться, вона буде інтенсивно готуватися до другої війни, ще більш жорсткої. Ми теж не вирішимо питання, які ми хочемо, тому що існування Російської імперії, крайньої імперії на європейському континенті є неприйнятно. Це рудимент, це імперія, яка поневолила багато народів. Тільки Україна може поставити хрест на цій імперії. На жаль, ми таких амбіцій зараз, ну, принаймні, прямо не кажемо, тому що ми воюємо за встановлення колоніальних колишніх кордонів 24 серпня 91 року. Тому, якби, рано розслаблятися, і треба готуватися, що нас, що це дуже надовго. А ви кажете, що от дратує те, що ви бачите в Києві. А що би хотілося бачити? Бо я коли говорю з військовими, які повертаються в Київ якусь відпустку, ротацію, в якихось справах, дуже різне ставлення до того, що вони тут бачать. От вам би що хотілося побачити? Ну, дивіться, перебуваючи півтора року на фронті без ротації, я хотів би, щоб знайшлися чоловіки, які хоча б на півроку приїхали і допомогли. Ви розумієте, що в такій інтенсивності ведення бойових дій, хочемо чи не хочемо, є достатньо чисельні втрати. Санітарні і безповоротні. Тобто є ті, хто на щиті повернулися, назавжди стали героями, є ті, хто скалічені, поранені, контужені. Відповідно, на фронті не вистачає свіжих сил. І, ну, соромно дивитися на чоловіків, які втікають від військоматів, які переховуються, які там десь в спідницях бігають. Тому що ми розуміємо, що, ну, ми протягнули з першого дня, з лютого до цього часу, ми тягнемо на собі цей тягар війни. Але для того ми теж не залізні, не вічні. Ми теж хочемо, щоб у нас були ротації. Ми теж хочемо в Києві ходити в кафе. Ну, ми теж звичайні люди. І для того потрібно, щоб ще частина суспільства, якби, активніше включилася. Тому що зараз є ті, хто включений в війну,
активно включений, ті, хто останні віддає. І не тільки тут війна, поле бою – це 10% всієї війни. Це світоглядова війна, інформаційна, волонтерська. Все дуже важливо. Але я бачу значну частину людей, які себе відсторонили від війни, які заховалися, які думають, що їх це мене. А це не мене нікого. В цій війні немає нейтральних людей, в цій війні немає цивільних людей. Ворог обстрілює цивільну інфраструктуру, ворог стріляє по столиці, по школах, по дитсадках. І тому, звичайно, ми маємо шанси виграти, якщо ми далі збережемо ту суспільну синергію, яка була у нас на 25 лютого 2022 року. Я це добре пам'ятаю. Навіть якби не було держави, президента, армії, навіть якби всі втекли з Києва, тут була значна частина чоловіків, які билися. Ну, повірте, тоді ж ми не знали, який наш шанс. Тобто вони були дуже мізерними. Ми думали, якби, що це перший бій може бути і останній. Зараз ми розуміємо, що Росії можна протистояти, що поїхати на фронт, там не всі вмирають, і далеко не всі поранені, там можна виживати. От на собі, скажімо, на своєму прикладу, наш підрозділ бере участь в найгарячіших боях. Бої за Лисичанськ, Вугільська ТЕС, Майорськ, протистояли Вагнеру, починаючи там Сіверськ, Солидар, Бахмут, Кліщіївка. В підрозділі, слава Богу, немає жодного загиблого. Це без того, що всі воюють. Є поранені, є важко поранені, багато, ну, більшість контужених вже, але, тобто, на цій війні можна виживати, можна жити. Ми теж не хочемо, ми не поїхали смертниками. Ми хочемо всі вернутися з перемогою. Але трошки треба суспільству, якби, повернутися до тями. Це не війна української держави і міжнародного співтовариства з російською державою. Це війна українського народу за виживання з Російською імперією. Тому тут, ну, я для себе ще розумію, що відбувається такий плебісцит перевизначення. От хто належить до цієї нації, хто ні. Хто втік, кому не цікаво, хто не пішов на війну, він сам себе. Бо нація – це не тільки кров, це не тільки там прізвище, рід. Це і твоє духовне відчуття до справи, до якої ти приналежиш. І зараз це щоденний плебісцит. Причому це плебісцит крові. Як ви кажете, то, що я хочу, щоб з'явилися чоловіки, які нам поможуть, я вже в крайніх півроку, тому що за такою інтенсивністю ведення бойових дій піхотними атаками ні в нас, ні в росіян, мені здається, більше без додаткової мобілізації ресурсу не вистачить. Ну, про те, що відбувається у росіян, ми сьогодні теж згадаємо. І я думаю, ваша думка з тої перспективи, в якій ви знаходитесь та на фронті, от маючи цей досвід, вона теж, мені здається, буде, може, навіть унікальною, тому що, правда, воно інакше виглядає в Києві і в Донецькій області, чи в Луганській, чи деінде, та? Війна, що... війна взагалі інакше виглядає, як війна. На війні. І війна по телевізору. І, на жаль, той, хто там не був, ніколи цього не зрозуміє. Ну, це, і це ми теж розуміємо, приїжджаючи в Київ, що питають, а як там? А коли ви всіх переможете? А як там? Ви там їх всіх убиваєте? То ти розумієш, що люди не розуміють, що таке війна. Ну так, спостережна позиція, просто про яку ви говорили, дійсно, це ну, точно не вихід, та? Тому так. Отже, поговоримо, от про що... Збройні сили України, ну це так фігурально висловимось, та, але зносять дах. Російське ППО вкотре довело свою безпорадність. Цього разу не вберегли від влучання ракетою штаб Чорноморського флоту Росії. Мережею вже зараз шириться відео напівзруйнованої будівлі і стовп чорного диму над нею. Сигнал повітряної тривоги лунав у місті Севастополь, українському окупованому. Його увімкнули вже після прильоту, перекрили там центр міста і почали евакуйовувати дітей і студентів. Російські пропагандисти вже зараз нарікають, мовляв, уламки після ракетного удару по штабу Чорноморського флоту розлетілися навіть на сотні метрів. Ну, а російському Міноборони довелось навіть визнати загибель одного свого військового, а ще нібито шестеро дістали поранення. Гауляйтер окупованого Севастополя розважає в побоюці, що ця атака була не останньою, і, судячи з реакції командувача повітряних сил України, недарма був в своєму телеграмі Микола Олещук, коментуючи удар по штабу в Севастополі, написав, цитую: «Ми ж обіцяли, що далі буде. Сподіваюсь, що наступного разу російська ППО нас знову не підведе». Ну і так, варто теж нагадати, що напередодні українські військові вдарили по командному пункту російського Чорноморського флоту поблизу Севастополя. Згідно з мапою військових об'єктів, яку розробили журналісти Радіо Свобода, там розташований 744-й центр зв'язку командування Чорноморського флоту
Росії. І того ж дня спочатку безпілотниками, а потім ракетами «Нептун» військово-морські сили Збройних сил України вдарили по аеродрому Саки. За інформацією ЗМІ, на литовищі на момент удару було щонайменше 12 літаків Су-24 та Су-30, а також ПЗРК «Панцер». До того ж, там знаходилась база підготовки операторів БПЛА. У російському Міноборони традиційно заявили, що атаку відбили. Ну, щоб вони ще сказали про відбій атаки. Дивіться, минулого року один з перших ударів по Криму, по Кримському мосту був у жовтні. Це була рідкість. Тоді це такий фурор. Зараз удари по Криму щодня. Почалося там оте каміння з неба, якого вони чекали. Скільки треба Україні бити по українському Криму, щоб росіяни звідти пішли? Скільки треба бити, стільки будемо бити. З'явилися засоби і з'явилася, якби, ну, певна нахабність така, бо нас дуже просили цього не робити, ви знаєте. Союзники дуже наполягали, і частина наших союзників неоднозначно ставиться до питання, чий Крим. Тобто вони розуміють, що конституційно Крим так, треба говорити про територіальну цілісність, але є нюанси, про Крим треба говорити. І тому, коли в українські влади з'явилися зуби і таку певну нахабність наносити удари, наші союзники мусять якби з цим погоджуватися. Росія має знати, що на кожен удар у бік України буде удар відповіді. Ми не можемо, нам дуже важко з ними воювати звичайною війною, тому що в них більше м'яса і заліза. І тому нам треба воювати з ними асиметрично. Те, що зараз робить наш ГУР, те, що робить наша Служба безпеки, те, що роблять наші сили спеціальних операцій, знищення командування, знищення зв'язку, знищення систем протиповітряної боротьби. Ми вже довели до того, що росіяни, які мають тотально, мали і нібито мають тотальну перевагу в повітрі, вони нічого там не можуть зробити, тому що ми навіть на лінії фронту бачимо, що вони щодня прилітають російські літаки, 4 рази в день вони бомблять, а ось що вони бомблять, незрозуміло, тому що вони, слава Богу, попасти не можуть. Тому що вони вже не можуть залетіти, добре прицілитися, вони десь здаля виконують ці завдання. Тому скільки треба бити, стільки треба бити. Треба розуміти, що Україна повинна не відступатися. В 14-му році була така думка, що якщо ми почнемо воювати в Криму, то це почнеться Третя світова війна, що нам ніхто не буде допомагати, що питання Криму вже вирішено. І Україну, десь на Україну частково тиснули, щоб Україна отак, замість того, щоб виводити військову техніку, приймати бій, з прапорами виходила, і це вважалося за величезний героїзм. Ну зараз, слава Богу, влада розуміє, що зараз ми вступили в таку геополітичну еру, коли право сили є визначальним, коли сила є визначальною. Амбіції, сила, така певна геополітична нахабність. Зараз Україна її демонструє. Ми зараз демонструємо, як країна, яка не має флоту і авіації, перемагає ворога в повітрі і перемагає ворога на морі. Це є величезна проблема, тому що ми розуміємо, що це Чорноморський флот Росії, який останній раз коли там топили, під час Кримської війни чи коли, що він буде повністю потоплений без жодної морської битви. І це для Росії, повірте, це величезна проблема, тому що те, що ми там знищуємо, воно вже ніколи не буде відновлено. Більшість класів кораблів, які знищуються, вони будувалися за Совєтського Союзу або за допомогою західних технологій. Тепер вони хіба можуть в Китаї, чи в Ірану, чи в Північній Кореї купити технології, які вони самі їм колись в 50-х роках продали. Тому для Росії це величезна проблема. І те, що ми оцю нелінійну війну активно ведемо, це допомагає нам на лінії фронту. Тоді нам трошки легше. Бо коли вся війна сконцентрована на передньому плані, де всі знають, хто де знаходиться, де кожен знає, що в одній посадці українське військо, в другій російське, тільки розрізнити ці посадки можна по збереженню дерев, бо наші посадки викошені повністю, ворога достатньо заліза, а їхні посадки місцями, бо ми б'ємо виключно, де ми знаємо, знаходиться ворог, по цілях, то звичайно, що нам простіше, тому що ворог має відволікатися, коли гинуть їхні командири, чи коли там завдаємо удари по аеропортах, то тоді менше страждає цивільна інфраструктура, тому це дуже правильний крок. Тільки нелінійно, тільки асиметрично. Давид завжди менше за Голіафа, і він трошки має використовувати хитрість і інші свої здібності в боротьбі з таким ворогом. Ну, ця асиметрія, чи вона повпливає на позицію тих партнерів, про які ви згадували? Тому що так виглядає, що була ось ця обава, був ось цей страх реакції Росії. Ну, ми зараз бачимо, якою є реакція Росії. А відтак, можливо, це підштовхне до перегляду самого підходу? На жаль, світ звик, що тисячі років існує погана Росія, і світ тисячі років не бачив жодної України. Після Богдана Хмельницького, гетьмана Івана Мазепи, останнього оспіваного українського героя, так дуже широко в Європі,
після програних нами визвольних змагань 17-21 року України не було. Ми ще мусимо до світу доводити, що ми є геополітичною реальністю і що ми не дарма найбільша європейська країна, яка знаходиться в Хартланді, в серці Євразії. І ми вже довели світу, що ми єдина країна в світі, яка може воювати з Росією і ще усміхатися, як козаки колись. І нам це не страшно. Тому що назвіть будь-яку країну в світі зараз, яка готова воювати з Росією. Вони за серце будуть хапатися, вони будуть думати, що це все крайня війна, там ядерний арсенал. Ми з ними воюємо спокійно, тому ми стараємо. Якби ці речі, але світу тільки Україна може пояснити, що Росія приречена. Ми дивіться, вона Росія вже ніколи не відновить своєї військової могутності. Війна, російсько-українська війна, як з попелу відновила українську націю, українську ідентичність, стерла сотні років колоніалізму. Російсько-українська війна дозволила вирішити, наприклад, питання в Карабаху. Якщо в Молдавії буде хоч трошки мужності і розуму, і вона попросить одну українську бригаду за один день повернути Придністров'я в Болгарії, знімемо, вибачте, будь ласка, Молдові, знімемо Придністровську конфлікт, це міна уповільної дії, яка 30 років у Росії тривала. Зараз, якщо знайдуть в собі ті чеченці, які не стали колаборантами, більше з них не стало колаборантами, якщо почнеться боротьба на Північному Кавказі, зараз ми створили унікальний геополітичний шанс народів, окупованих Росією століттями, здобути незалежність. І зараз, що Росія може продемонструвати? Вони кожен день, вони ж розуміють, вони перед війною в Україну загнали все наймодерновіше, наприклад, на морі, що в них є. Всі великі десантні кораблі, того свого крейсера єдиного Москву, яка згоріла і потонула. Ось. І вони це все втрачають. Тому для Росії зараз просто потрібна якась передишка. Їм треба якось отямитися, бо вони не знають, що робити. Ми бачимо, що вони якби спантеличені. Навіть ті наші вороги на передньому краю, вони розуміють, що українці – це не ті хахли, боягузи, з яких вони змальовували салаєди. Вони розуміють, що це теж такі дуже борзі хлопці. І повірте, мені здається, що крім нас і них, так війну вести ніхто не здатен. Тому що це, попри будь-які переваги в зброї, це війна людей. І таку війну, яку ведемо ми, ніхто в світі не готовий здати, жертвувати, так битися до кінця, там, не здаватися, умовно кажучи. Тому росіяни побачили, що вони ж зараз якби Україну піднімають, вони опускаються, а Україну піднімають. Тому союзники мають зрозуміти, що стабільність в цій частині Європи пов'язана з тим, що має бути Україна сильна, регіональний лідер, і Росії рано чи пізно не буде. Просто є страх перед тим міфічним ядерним потенціалом, який може хтось захопити, хоча вже поводурок в Кремлі його тримає. І вже гірше, ніж наявність ядерної зброї Путіна, важко придумати, в кого ще було б гірше. Мені здається, якісь там ці представники Талібану якось би розумніше з цим поводилися. Тому нам треба нав'язувати умови, диктувати свої умови, рухатися вперед і постійно піднімати градус. І дуже правильно президент сказав одного разу, коли сказав, чи ми здатні поступитися територією, то президент що сказав? Що ми готові віддати, як це, місто, яке українське, яке було? Білгород. Білгород. Українське місто, яке до 1918 року було в складі української держави. Я би на місці президента не робив би таких заяв, тому що ми мали би колись вести своє правонаступництво саме від тої держави, яка мала територію 1 мільйон квадратних кілометрів, а не від Совєтської України. Відповідно, теж не треба розкидатися територіями, але точно територіями, визнаними на 24 статті 91 року, там навіть мови не має бути, що ми можемо хоч сантиметром поступитися. Поговоримо про ситуацію на фронті, безпосередньо на півдні України. Збройні сили просунулись за так звану лінію Суровікіна. Аналітики Американського інституту вивчення війни стверджують, українська бронетехніка лишила позаду так звані зуби дракона. Це залізобетонні конструкції, які виставили росіяни, готуючись до українського контрнаступу. Щоправда, прорив поки що відбувся на невеликих ділянках, зокрема на півдні Запорізької області, поблизу населених пунктів Роботине, Новопрокопівка і Нова Покрова. Присутність української бронетехніки за останньою лінією російської оборони вказує на те, що українці забезпечили прорив перших двох ліній. Це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Для розуміння, третю лінію оборони здолати непросто, адже це ціла система, яка складається з мінних полів, протитанкових ровів, інженерних загороджень та піхотних траншей. І все це прикриває ворожа артилерія.
Який висновок нам належить зробити з цієї інформації? Тому що ну, ми чули різні насправді припущення про те, що, мовляв, є ось цих три лінії оборони, а далі піде легше і так далі. Я точно не хочу зараз займатися шапкозакиданням, просто скерую до вас ось це питання. Що випливає з таких даних, про які повідомляють аналітики? Ну, по-перше, для України життєво важливим є до кінця цього року мати успіхи на Південному фронті. Бажано б в будь-якому місці тримати, дійти вогневим контролем до Азовського моря, може навіть не до самого моря, а діставати дальнобійними системами, щоб перерізати сухопутний кордон для Криму. Це важливо продемонструвати нашим союзникам, що в нас можуть бути успіхи, бо нас починають запитувати. Нам дали менше 40% того, що обіцяли для наступу, але дуже активно нас питають. Але взагалі це, що це означає? Ніколи в світовій історії ще не було такого прикладу, щоб менша армія за відсутності авіації, за відсутності ракетного озброєння атакувала в степу проти чисельнішої, краще підготовленої армії, в якої є авіація і в якої є флот, який може прикривати з моря. Це унікальна операція. Як, ну, мені здається, що жоден військовий аналітик для себе це не може пояснити. Як це взагалі може відбуватися? Як оце маленька українська армія? Це фактично не армія, а народне ополчення. Тому що в Україні був відмінений призов. Армія була дуже маленька, не модернізована. Росія свідомо провела всю до війни з Україною. Росія модернізувала майже на 80% своєї збройні сили. Всі бригади, всі командири бригад були прогнані через війну в Сирії. Тобто вони готувалися до війни дуже серйозно. Тут звичайні хлопці, колишні вчорашні айтішники, там будь-хто, прийшли, футбольні фанати, прийшли на війну і дають тягла тій армії, яка вважала себе другою в світі. Тому це безпрецедентний вияв героїзму, раз. Це вияв того, що Україна здатна зробити те, що інші думали, що не здатні зробити. Але це наша екзистенційна необхідність. Ми розуміємо, що зараз, якщо ми не продемонструємо успіхів на півдні, чим буде довше тривати війна, тим буде більше втома війною, і тим більше будуть намагатися нас схиляти до перемовин, дивлячись, яка ситуація є на полі бою. Тому ще одна річ. Перебуваючи на передовій, я розумію, що був успіх на півдні, ми маємо невпинно гасити ворога в себе на Бахмутському напрямку. Щоб менше росіяни наступали на Кремінну і Куп'янськ. На початку війни декого була ілюзія, що можна пересидіти навіть на фронті. Що можна заїхати в окопчик і посидіти, головне, що по тобі не стріляли. Треба забути про цю ілюзію. Війну можна виграти, коли ти шукаєш ворога, полюєш за ворогом, вбиваєш ворога. І для того, щоб був успіх наших побратимів на півдні, а витримавши на себе тягар боїв за Бахмут, ми розуміємо, як це важко, коли проти тебе преармада, яка чисельно переважає і залізом, і людьми, то тепер ми розуміємо, що ми мусимо на всіх ділянках фронту тиснути, тому що нам дуже потрібно відвоювати український південь, дуже потрібно. І чим більше, якщо нам вдасться цього року встановити хоча б вогневий контроль, тоді в нас буде все окей з постачанням зброї, з далекобійними системами. Якщо не вдасться, ну нам, будь казати, така геополітична реальність. Час грає проти нас. В даному випадку зараз найбільше час грає проти Росії, тому що їй треба передишку. Росії треба оговтатися. От знаєте, вони в стані Гроги. Вони не такий великий суперважковий чемпіон, як він вважає, вийшов проти маленького такого, ну, умовно кажучи, бійця малої ваги. Там як Ломаченко проти Кличка, і тут цей малий відправив пару разів нокдаун цього великого. Росії зараз треба передишка. Нам треба зараз перти, тому що дійсно час спливає. А коли прийде зима, прийде осінь, і фронт зупиниться, якщо росіяни ще туди насадять мін, то тоді буде дуже важко. Повірте, зараз нашим ворогом є ворожі дрони переважно і ворожі міни. Вони кругом. Ти ніде, ти не можеш, щоб ви розуміли, по лінії фронту ти йдеш не ширше цього стола, між такими прапорцями. І якщо ти думаєш, що безпечно відійти вліво-вправо, то це може бути твій останній крок вліво-вправо. Тому ми розуміємо, яких зусиль коштує це просування на південному напрямку. Але я гордий з того, що ми єдина нація в світі, яка на таке здатна. Ніхто. Ніхто в світі нам розказував, що якісь фундаменталісти, які там не бояться втрачати життя. Прості українські хлопці і дівчата,
зараз на півдні демонструють те, що про що Європа забула з часів Другої світової війни. Так, ну не тільки ж на півдні, на сході теж. Ось, наприклад, про Бахмут, який ви бороните вже скільки місяців, скільки разів ви нам включалися в гарячі дні. І ось Зеленський заявив, що Збройні сили України планують деокупувати Бахмут і ще два ключові міста. Про це він сказав американським журналістам у Вашингтоні, підкреслив, Україна контрнаступу не припинятиме. Послухаємо. Ми звільнимо Бахмут і ще два міста. Вибачте, я не скажу, який саме, але ми маємо план, дуже детальний план. Володимир Зеленський, президент України. Ну, про це детальніше, тому що, насправді, з одного боку, якщо подивитися на це, як на в цілому екзистенційну задачу, очевидно, треба звільнити не одне, не два і не три міста, а всю Україну. І новини в цьому нема. Ну, тобто, Зеленський фактично нічого нового не сказав. Але якщо подивитися на перспективу коротшу, те, власне, що ви згадували от в попередній відповіді, ну то як ви бачите реалізацію цього плану, те про що він говорив? Ну, перше, ми в Бахмуті, наша бригада як знаходилася в Бахмуті, так і знаходиться в маленькій частині, в науковицях. Але ми не відступили звідти. В неймовірних умовах ми все одно тримали частину Бахмута. Вони постійно розказували там 100%, але це неправда. Там наші хлопці були, є і знаходяться. Але найголовніше, ми контролюємо панівні висоти над Бахмутом. Ми вище ворога зараз, нам легше працювати. Ми як, знаєте, як більярд граємо. Ми бачимо Бахмут нижче себе, ми бачимо Кліщіївку нижче себе. Ну, мій розрахунок, перепад висот десь 60 метрів. І відповідно, той, хто контролює панівні висоти, він контролює поле бою. І ми його контролюємо. Тобто ворогу зараз не переливки в Бахмуті. Він його, ну так, він сидить в тих руїнах. Але ходити вони там бояться, тому що ми їх накриваємо. Їздити бояться, тому що працюють якісь невідомі патріоти, які їх там вирізають. І тому для них Бахмут є пасткою. Я би, звичайно, ще хотів би, щоб в мене вдома і вас всіх вдома з'явилася сіль нормальна українська. Бо Бахмут без Солодара, як на мене, звільнити важко, тому що там ще тільки з того боку, з півночі, лишилося ще трошки висот, де є вороги. Але тут дуже важливо, я вже казав, про асиметричну війну. У нас немає стільки людей, щоб покласти стільки людей в лобових атаках на Бахмут, скільки росіяни поклали за кожен метр. Тому ми зайняли панівні висоти, ми їх потрошки випалюємо. Вони намагаються опиратися. Ми там десь підтиснули з Кліщіївки. Мені здається, що прийде така ситуація, коли їм доведеться просто відступати з Бахмуту. Ось, від нас дуже перспективні напрямки. Я не стратег, я звичайний солдат. І я отримую вказівку, її виконую, не знаю про наші плани, але мені здається, що при цій ситуації, якщо зараз ворог втратить Кліщіївку, і ми повністю переріжемо дорогу на Опитне, і в них лишиться тільки дорога на Лисичанське, дорога на Дебальцево, якби ще вдалося взяти під вогневий контроль ці маршрути, то росіяни були б приречені в Бахмуті, і це була б дуже символічна річ. Бо те, на що вони поклали всі свої сили під час так званого цьогорічного зимового наступу, воно обернулося для них повним фіаском. Тому Бахмут вже має символічне значення. Він не мав і не має стратегічного значення. Мене, кажу, нас всіх більше цікавить Солодарська сіль, щоб в магазині ми могли купляти і знову за ті ціни, які купляли. Ну, зараз сувенірна тільки. І смак їжі був такий самий. Так, бо та сіль, що зараз, от вона не така абсолютно, як Солодарська. А за ту сіль, що під Солодаром ми поклали, вона вже стільки поля та крові, що це точно їй не хочеться віддавати. От я мрію повернутися на наші позиції солодарів, відбити їх і привезти додому мішок солодарської солі, бо як мінімум на це ми заслужили. У нас небагато часу. Ваша бригада, вона штурмова. І коли я дивлюсь інтерв'ю хлопців, штурмовиків, вони зазвичай кажуть, що штурмовики – це робота для дуже молодих. Вам вже 47. Ви себе як серед них відчуваєте? Дуже. Є таке, що там одна молодіж і все, чи ні? Я почуваю себе дуже молодим. Якби не війна, я би, може, почував би себе на 47, а так, насправді, на цій війні є дуже цікаві речі. Війна з праву рук молодих – це правда. Але правдою є те, що молоді люди, вони мають психіку, яка більш вразлива. Їм на довгу дистанцію важче нам, дядькам, легше нам, дядькам, рухатися, ніж їм. От якщо бігати короткі дистанції, звичайно, молодим легше.
А якщо довго перебувати в бойових діях без перестанку, я це бачу, що такі звичайні сільські дядьки, заробітчани. Такі дядьки справжні. Да, такі дядьки 50-річні, які можуть взяти гранатомет 120 кілограмів, мене на плече, ще набоїв і піти в бій. Це теж працює. Хоча ви праві, що ми бригада, яка не сидить, яка постійно веде наступальні дії. Це накладає свій відбиток. З іншого боку, це певна психологія. Ти не маєш боятися йти в бій. Бо найгірше на війні, ну, як будь-де, це страх. Є люди, які бояться. Бояться треба на війні, але бояться треба тільки тоді, коли треба боятися. Перед тим, коли не треба боятися, чи після того, коли вже не треба боятися, бо люди заганяють інколи себе в психологічні кризи, інколи вони на війну їдуть, заїжджають в Донецьку область, в них на обличчі вже там намальовані похорони. І кажуть, ми приклад, там штурмова бригада, так ми півтора року на війні, так в нас є втрати, але ми ж якось виживаємо, б'ємося, протистоїмо росіянам. Я думаю, ми чуємо їхні відгуки про нас. Вони знають, що, наприклад, психологія нашої бригади дуже проста. Втрачена позиція має бути відбита. Тому кожен з нас знає, що краще сидіти в ямці, до останнього відбиватися, ніж потім йти відбивати втрачену позицію, бо це обов'язково непотрібні жертви. Ну, так не буває. На війні не буває перемог без втрат. Оце мають люди розуміти. Ті, хто обводує Півдню, вони мають розуміти кожен сантиметр, кожен міліметр. Це український піт і кров. У нас час спливає, але я не можу не спитати от про що. Я, насправді, Юрія Сиротюка пам'ятаю і знаю, ми на різних ефірах зустрічалися як з політиком, як з представником політичної сили і так далі, і так далі. Тепер перед нами військовий із псевдом Мамай. Як повстало це псевдо, звідки воно походить? Ну, до політика я був Мамаєм. Я був вихований в патріотичних організаціях, націоналістичних, тризбів міста пана Бандери. З дитинства я знав, що буде війна з Росією. Ми про це говорили, ми виглядали божевільними, коли ми ходили в одностроях, коли ми записувалися їхати в Чечню в 90-х роках. Тобто виглядали такими дрібними екстремістами. Ось. Тому ще з того часу я якось себе асоціюю з тим козаком Мамаєм. Не знаю чому, я там колекціоную Мамаєв. Збираю Мамаєві, тому воно якось так органічно до мене. Ну, ви самі запропонували, чи просто в розмові стало зрозуміло, що ну, от воно собі, так має бути? Я собі колись себе так уявляв, що я так, як козак Мамай. От, я дуже хотів сина, там, як Святослава Завойовника, тому мусив одружитися, і, щоб у мене народився син Святослав Завойовник. І я, от, у мене чомусь є така асоціація, я люблю козачину, я дуже багато мандрую по різних козацьких місцях. Я дуже люблю, от я би хотів би попасти на південний напрямок, побачити те стародавнє русло Дніпра, яке бачили наші предки. Тому так, Мамай, з політики. Зараз якби політика, все інше відійшло на 125-й план. Збережемо країну. Повірте, це ще нічого не закінчилося. Навіть в найскладнішій шахматній партії, які противник, здається, вже ось-ось програє, може статися різне, тому не треба розслаблятися. Збережемо країну, повірте, ще всі наїмося, і політики, і мені здається, що важче, після війни ще буде важче, ніж під час війни, бо війна дуже правдива річ. Там все чорно-біло, там нема брехні, а в цьому житті воно все дуже кольорове. Часто говорять про те, що от після війни хлопці повернуться і наведуть лад. Я не хочу анонсувати наперед. Колись, коли в 2014 році мої друзі казали, що хунта буде, я з них сміявся, тому що ми дуже демократична нація, ми строєм ходимо тільки під час війни. Навіть козаки колись. Під час війни вони ходили строєм, а в мирний час посипали гетьмана пісочком. Ми не та нація, яка буде ходити строєм. Але мільйон людей, які безпосередньо брали участь в бойових діях, які навчилися дуже прямолінійно ухвалювати рішення, вони не будуть терпіти те, що було в країні до цього. Повірте, країна такою вже ніколи не буде. І нас чекатиме дуже важка внутрішня боротьба всередині країни, бо комусь захочеться жити по-старому, а хтось не захоче жити по-старому. Але хлопці приведуть і рейваху наведуть, це точно. Тобто спокійно не буде. І дуже важливо, щоб це не збольшевізувалося. В 17-му році 3 мільйони українців, які спочатку готові були присягнути українській державі, більшість з них стали большевиками і цю українську державу нищили. Тому дуже важливо розуміти, що солдати, ті, хто своїм життям жертвували, це дуже важливо, але дуже важливо працювати з їхньою психологією, бо це різні люди з різними мотиваціями. Вони вчаться історії на ходу. Мені доводиться їм розказувати, що ця війна триває 1000 років. Коли вони кажуть, чому так росіяни діють, ти розказуєш, а от вони діяли там в 17-18 столітті, на початку 20-го під Крутим, вони що інакше діяли. Це типово, це все читається, ну,
Але ми дуже багато пропустили за 30 років незалежності. Тому зараз багато чого треба вчитися. І кажу, хлопці повернуться, точно не ведуть великого рейваху. Оце хороша, напевно, крапка для нашої розмови. Юрію, спасибі вам велике. І окремо за те, що ви робите, і за те, що знайшли час у свою відпустку. Я розумію, що кожен день на вагу золота, після того, скільки місяців вони були вдома, не проводили час у своєї сім'ї, але знайшли час, щоб прийти до нас. Дякуємо. І по можливості розраховуємо теж на зв'язок звідти, якщо це буде можливо. Юрій Сиротюк, псевдо Мамай, солдат-гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Вдячний. Спасибі вам велике. І передавайте вдячні слова і хлопцям.